Охтирський характер у Краматорську. Як клуби з Сумщини завершили календарний футбольний рік. І саме про цей рік відверто арені чемпіонів розповість Юрій Ярошенко. Велике ексклюзивне інтерв'ю головного тренера ПФК Суми уже за кілька хвилин на нашому телеканалі. Юлія Джима та її перше доросле золото. Я, Дмитро Шпірко, вже готовий розповісти вам про найголовніше у сумському спорті – це арена чемпіонів. Із Краматорська із трьома очками. Футбольною перемогою Охтирського «Нафтовика» «Укрнафти» розпочинаємо випуск на Донеччині. Нафтовикам двічі по ходу матчу доводилося відіграватися. Олександр Вечтомов вирівняв цифри на табло під завісу першого тайму. А за три хвилини до нього рахунок відкрив гравець «Авангарда» Тарас Бондаренко. По перерві господарів вперед виводить екс-сумчанин Дмитро Швець. Та характер жовто-чорні показали в кінці в цій гри. Тимофій Листопад взяв на себе місію по вирівнюванню рахунку, а Олександр Вечтомов за дві хвилини до кінця гри не просто оформив дубль, а вирвав для «Нафтовика» перемогу в зоні АТО 2-3. Мінорним акордом завершили першу частину сезону гравці ПФК «Суми». У заключному матчі календарного року сумчани на ювілейному так і не взяли гору над тернопільською Нивою, яку в першому колі на виїзді розбомбили 0-4. Далі більше. Початок матчу для «Сум» був краще не вигадаєш. Олійника оборонці Ниви залишили ліворуч у вільній зоні. Удар низом у дальній кут голкіпер відбив ногою, проте точнісінько в голову Дмитра Богачова. Форвард переконався, що офсайду не було і побіг святкувати. На межі офсайду грав Іван Брікнер. Воротар Ниви випередив його на якусь долю секунди. За кілька хвилин Брікнер уже по-справжньому перевірив міць Єгора Поповича. Кіпер удар витримав. У другому таймі від атакувального футболу господарів мало що лишилося, а оборона почала чудити у властивій собі останніх часів манері. Медведєв послизнувся, потім уступився і подарував вихід один на один Івану Мучаку. Тернополянин поклав на вазон Іважинського, а пробив вище. Ще крутіший оберт маятник атаки Ниви взяв у середині другої половини. Повз м'яч у воротарському майданчику Сум пролетів спершу Іван Мучак, а за мить по інерції, проте не точно, бив Андрій Фаюк. Тоді він ще не знав. Фортуна все ж посміхнеться йому в Сумах на 81-й хвилині. Фаюк якось дуже вільно зміг і прийняти сферу, і пробити 1-1. Томенко міг вирвати три очки для сумчан наприкінці матчу, та героїчний Попович стрибнув за цим м'ячем, як за останнім. 1-1 аутсайдери першої ліги на ювілейному розписали мирову. Після першої частини чемпіонату в першій лізі Суми на 14-й позиції дивізіону. У команди 18 очок після 18 зіграних матчів. І про футбол сьогодні будемо говорити у відвертій розмові. Гість нашої студії Юрій Ярошенко вже біля мене. Отже, Юрій Миколаївич, пропоную розпочати із заключного матчу цього календарного року, так і з тернопільською Нивою, по гарячих слідах, якщо попрошу вас експрес-аналіз цього матчу провести. Що вдалося, що ні? Експрес-аналіз? Ну, я вам сразу скажу, що ігру можна було розділити на два тайми, як у нас в українському футболі, наверное, часто случається, що первый тайм действительно на хорошем уровне провели в организации атакующих и оборонительных действиях. Второй тайм, опять же говорю, не справились с этой задачей. Но опять есть, я говорил на послематчевой конференции, что есть объективные, субъективные причины. Наверное, все-таки молодость нашей команды действительно не дает, знаете, до конца, в общем-то, реализовать то тактическое построение и выполнить ту тактическую установку, которую мы хотим на протяжении матча видеть. Наша рубрика называется «Відверта розмова». Через те ось попрошу вас відверто максимально сьогодні поговорити і підбити підсумки ось тієї частини сезону, яка вже завершилася, так? 18 очок після 18 матчів і 14-те підсумкове місце за ось підсумком ось цієї, знову ж таки, першої частини чемпіонату. Напевно, і ви, і команда, і керівництво, і я безумовно точно можу говорити, що вболівальники сподівалися на дещо інший результат. Ось сьогодні цей результат дає вам все ж таки нормально спати вночі? Я знаю, що дуже важко, напевно, да, це усвідомлювати, що ось так. Однозначно, якщо ми візьмемо по результату, ви знаєте, я і перед началом чемпионата говорил, что этот год, он действительно для нас, в общем-то, станет
тем ответом, что у нас получилось в прошлом сезоне. Поймите, что когда футболист играет действительно на эмоциях, на хороших, плюс еще не позволяет его мастерству, но самоотдача очень высокая. Опять же говорю, где-то складывается очень хороший, знаете, такой футбольный фартик. Вот получилось у нас как бы прошлого сезона, вот эта программа, мы ее выполнили. Действительно, это... Действительно, очень хотели ребята доказать на футбольном поле, что они из себя что-то представляют. Очень высокая самоотдача была. Плюс при этом, я вам говорю, где-то нам спортивное счастье помогало. В этом сезоне, к сожалению, вот эти все слагаемые, они чуть-чуть от нас отвернулись. Фарт залишился по предыдущему сезоне. Так. Но я вам скажу, что надо заставить его вернуться сюда, этот спортивный фарт. Опять же говорю, не переоценка своих ценностей. Это однозначно футболистов и тренеров. Коронка невеличка, може, виросла у деяких футболістів? Я б не сказав, щоб коронка. Ну, знаєте, футболісти десь збросили к себе требования. Опять же, не исключаю тренерський штаб, наверное, і в лице мене, опять же, говорю, десь самоуспокоєння получили. Плюс начало чемпионата довольно-таки неплохое. Вот, казалось бы, мы на правильном направлении, знаете, а коллектив футбольный, в общем-то, футбольный клуб, футбольная команда, это, естественно, надо управлять этими процессами. Мы где-то, наверное, этот процесс где-то пропустили. Вот. И когда начали, в общем-то, уже цепляться за это, то мы оказались там, где на сегодняшний день находимся. Мы хотим исправить эту ситуацию однозначно, мы ее будем исправлять. Но теперь для этого надо действительно будет приложить, наверное, в два раза больше усилий, чем можно было на протяжении сезона, в общем-то, выполнять то, что мы хотели видеть. Хоча розпочинався сезон не так погано для вашої команди, можна навіть сказати, добре, там дві дінчії було на старті, була перемога над Нивою, так, на виїзді, здається? Так. Тобто нібито все було класно. Ну, я вам скажу, Дима, опять же говорю, что вот это успокоение, вы понимаете, у нас команда, еще раз говорю, не хочется акцентировать на этом, но все-таки у нас команда одна из самых молодых. Вы поймите, что молодой футболист, я был молодым футболистом. Знаете, чуть-чуть вот ты какого-то достиг прогресса, и начинается самоуспокоение. Фу, я вам связываю это только с тем, что действительно мы не досмотрели до тем, что у нас действительно наступило такое самоуспокоение. И плюс, опять же говорю, спортивная фортуна, она действительно от нас, если мы возьмем последние матчи, вот я после последнего матча как бы анализировал, игра в Гелиосе, опять же говорю, прекрасная организация игры, атакующих действий, организация выхода из обороны в атаку, но организация оборонительных действий, ну, над этим нам надо очень много поработать. Плюс, казалось бы, мы безнадежный матч вытаскиваем при счете 0-2, мы сравниваем. Характер 2-2. У нас есть три возможности, чтобы мы выходили вперед, в общем-то, завоевывали 3 очка, но при этом мы не реализовываем то, что мы можем, должны были реализовать. Стандарт. И стандарт. Мы, в общем-то, сыграли возле своих ворот. Ну, так, я вам говорю, работы очень много нам предстоит. Поэтому, вот видите, здесь слагаемое. Опять же... Дуже багато говорили, і журналісти, і ви говорили в першу чергу про те, що втрата В'ячеслава Піднебеного у міжсезоні, так, вона дуже суттєво змінить гру команди, тому що, ну, він був, ну, серцем, напевно, так, ПФК Суми минулорічного, тому що людина роздавала такі передачі, які, напевно, ніхто у першій лізі, ну, мало хто міг віддати, так? Втрата Піднебеного, як ви бачили з його, з тим, як він іде з команди, ви ж розуміли, що він залишає команду. Якою ви бачили ігрову модель ПФК Суми без Піднебеного? Да, правильно ви задаєте питання. Однозначно, ми знали, що Слава підходив, ми, як би, у нас джентльменське соглашення з ним було, якщо, звісно, буде у нього приглашення, вышестоящий клуб, какими-то задачами, мы его отпускаем. Поэтому он заранее меня предупредил, и мы, в принципе, уже как бы, я на эту позицию готовил Ваню Гребенюка, хотел, в общем-то, увидеть, и некоторые действия его действительно на футбольном поле, они как бы соответствовали моему видению на футбол, то, что он делал на футбольном поле. Наверное, хотелось, но
Опять же говорю, в молодости своего возраста все-таки Ване Гребенюку не хватает вот этой мобильности и, знаете, спортивного разума, чтобы вести игру, когда ее надо ускорить, а когда ее надо остановить. В этом и заключается уровень и класс футболиста. У нас слава поднебесная в этом плане. В общем-то, эта личность хорошая была, хорошая футбольная личность. Вот. Очень многое зависело от его действий, от перехода из обороны в атаку. То же самое, как от атакующих действий к оборонительным. Это очень ценный игрок был. Но я вам скажу, что, знаете, все-таки у нас потихонечку выходит на хороший уровень Ваня Брикнер, да. Я очень рад за него, как он прогрессирует. Это, я вам скажу, не его планка еще. Он будет развиваться, он молодой футболист с тем объемом, в общем-то, выполнения технико-тактических действий. Добавить разума ему еще в этих действиях. Я думаю, что футболист может, знаете, на будущее, для премьер-лиги быть. Ну, по крайней мере, то, что он нас в последних играх действительно порадовал, это однозначно. Тобто, 6-7 ігор, так, останніх? Да. Ви дотично вже говорили про те, що у команди непогана група атаки, і я, ну, дозволю собі погодитися з вами, тому що, ну, як на мене, вона, напевно, в п'ятірку кращих груп атак першої ліги входить, але величезні проблеми з обороною, якщо не помиляюся, 30 пропущених м'ячів у 18 матчах, так? Ну, це там найгірший показник у першій лізі, там, з якоїсь з тернопільських команд ви поділяєте, так? Ось першу сходинку таку. Да, досить неприємно. Ми ділимо якраз, у нас по 30 м'ячів пропущених з командою ФК Тернополь. ФК Тернополь. Ну, звісно. Ви поймете, тут не можна говорити, знаєте, що оборона виновата. Оборонна робота. Естественно, мы говорим, что команда должна уметь как, в общем-то, создавать, так и обороняться. Поэтому здесь очень механизмы взаимодействия на футбольном поле при оборонительных, в общем-то, построениях команды. Ну, это профессионализм футболиста, понимать та ситуация, которая есть. Но и опять же говорю, непосредственно индивидуальное качество каждого футболиста обороны, ну, они должны соответствовать любому игровому моменту и пониманию игрового эпизода. Если проанализировать те, какие голы мы пропускали, вот если, Дима, интересно будет, возьми, посмотри, и для тебя все станет... Мы в простейших игровых моментах допускали ошибки. Это говорит о том, что у нас где-то не хватает концентрации внимания и, наверное, все-таки мастерства, это однозначно. Знаете, если говорить про мячи, которые пропускала ваша команда, ну, те, которые сейчас так свежи в памяти, и дома, и на выезде, ну, фактично выходит, что... Кожен футболіст, ну, групи оборони, ну, там десь помилився. Ось це молодість, ну, з чим це насправді ви це для себе, для футболістів пояснюєте? Ну, тому що помилки, насправді, іноді, ну, команда в якихось епізодично діє в обороні досить непогано, але, ну, такі дрібні помилки, там не добіг, там десь не поставив ніжку, там десь впав, от я пам'ятаю, так, матчі з Полтавою, лівий хав команди, там, ну, постелився, трішки ніжкою не дістав, все, там справа вільна зона в обороні команди, і все, я розумію, що на той момент команда була у меншості, але, ну, тим не менш, якісь такі, ну, тактичні помилки, які, як на мене, вони, ну, очевидні, ну, ж таки, навіть нам, журналістам, так, і людям на трибунах. Ось який рецепт вирішення цих проблем бачить Юрій Ярошенко? Ну, я вам сразу скажу, що, знаєте, я сам по своїй суті, в общем-то, не диктатор, я демократичного, как бы, построения і общения з ребятами. Вот, наверное, все-таки мені, опять же, в этой області надо совершенствоваться, і действительно, дисципліна должна бути на футбольному полі. Я вижу, что некоторые фрагменты игровые от, наверное, того, в общем-то, общения, что мы... Я стараюсь в хорошей форме донести, как бы в демократической, что такие эпизоды делать нельзя, технико-тактические действия. Мы раз говорим о них, два говорим,
три, говорим, четыре, а исправления нету. Это говорит о чем? О том, что футболисты адаптировались к моим требованиям, и где-то, да, ну, вроде бы у нас все нормально, да, где-то все-то нормально, поэтому в этом плане мне, в первую очередь, я говорю, еще раз говорю, все начинается от кого? От тренера, от главного тренера. Я дал где-то слабинку, наверное, все-таки я, мне надо наводить в этом порядок, быть более жестким именно не в плане жизненной какой бы ситуации, а именно в профессиональной, это в футболе, требовать те требования, есть функции, которые непосредственно, в общем-то, лежат на каждом футболисте. То ли касается это атакующих действий, то ли касается это оборонительных. Поэтому то, что у нас оборона действительно 30 мячей, ну это занав-то много, требуется, в общем-то, вмешательство и хорошее оперативное вмешательство. И мы будем это делать. Юрій Миколаївич, ну, напевно ж, команда відчуває, що падіння відвідуваності матчів, так, ПФК Суми, воно пов'язано і великою мірою з результатами команди, і з тим місцем, так, у турнірній таблиці, на якій команда перебуває. Ось футболісти, хлопці це відчувають, вони розуміють, що це прямо пропорційно і залежно між собою. Ну, це однозначно, однозначно, в принципі, болельщик, знаете, он хочет прийти, во-первых, увидеть команду на более высоком месте в турнирной таблице, это раз. Второе, естественно, он хочет получить удовлетворение от матча, увидеть, в общем-то, то спектакль футбольный, который, в общем-то, должен быть на футбольном поле. Поэтому это все взаимосвязано. Взаимосвязано и то место, на котором мы на сегодняшний день находим, и ту нестабильную игру, которую мы показываем на протяжении вот этого первого полугодия чемпионата, она все это вместе отражается на этом. Но все-таки, знаете, я вам скажу, что посещаемость первой лиги, она действительно упала. Она касается не только наших команд, она касается действительно, где мы были. Мы в Гелиосе были, в Харькове, ну, прекрасная команда. Опять же, мы говорим, ставит задачи для повышения в классе. Ну, у них еще меньше зрителей приходит, чем у нас. Это одно. Но все-таки, знаете, не хочется футбол связывать с политикой. Но у нас действительно очень тяжелое, как бы, сейчас такое, знаете, становление страны. Поэтому, наверное, это отражается на всіх от цих культурних мероприятиях. Знаєте, закриваючи тему першої частини чемпіонату, ну, хотілося б попросити вас заспокоїти вболівальників і там Сумах, ну, дуже бояться люди того, що команда знову повернеться у другу лігу. Ну, дуже бояться, це відчувається. Заспокойте, будь ласка, вболівальників. Ну, ви знаєте, я словами успокаивать всегда можно. Но я все-таки сторонник того, что надо успокаивать своими действиями, своими, в общем-то, своей игрой, чтобы болельщик верил, что мы эту ситуацию исправим. Поверьте, я очень действительно неспокойно сплю, но я приложу максимум усилий, и весь тренерский штаб, и руководство клуба, чтобы команда, в общем-то, сохранила место в первой лиге. Это первое, то, что мы хотим сохранить. На сегодня задача однозначно стоит, чтобы мы, в общем-то, сохранили место в первой лиге. Но это задача номер один. Номер два, это я вам еще раз говорю, чтобы мы двигались вперед. Поймите, я сам по своей сути не люблю, в общем-то, проигрывать, знаете, в жизни. Поэтому для меня это очень сильный вызов. И я постараюсь, чтобы команда верила в то, что мы делаем. Верила в каждого футболиста, тот, который выходит на футбольное поле, и то за пределами футбола, чтобы мы в одном, в общем, направлении двигались только вот на выполнение этой задачи. Выполнение этой задачи и дальше, в общем-то, чтобы мы двигались только вперед. Коротко, будь ласка, розкажіть про міжсезонні, які плани вже, чи є зверстаний план підготовки, де команда буде готуватися, хто, можливо, буде в команді, які зміни кадрові? У нас, да, у нас обязательно будут очень хорошие изменения в составе. Вот, у нас буквально вчера, в общем-то, мы собеседование с ребятами проводили, встречались, что мы хотим, с кем мы, в общем-то, из ребят расстались. Ну, нам надо делать оперативное вмешательство, чтобы чуть-чуть действительно оздоровить все и, в общем-то, с новыми силами начать подготовку к чемпионату.
Плюс подготовка у нас начинается 25 марта, у нас собирается группа, в общем-то, потенциальных новичков, где, в общем-то, мы в течение недельного цикла хотим посмотреть, в общем-то, их игровые характеристики. Мы о них знаем. Но знаете, одно дело знать и одно дело видеть, как люди будут хотеть действительно нам помочь. Тогда, в общем-то, будем принимать, в общем-то, решение по каждому из новичков. Ну и плюс 1 февраля собирается уже как бы стартовый состав, те ребята, кто у нас в основной обойме, и начинаем подготовку к чемпионату. Будем участвовать, хотим участвовать, по крайней мере, опять же говорю, в турнире в городе Полтава. Я не знаю, какие сроки, там в феврале месяце. Плюс к нам пришло приглашение с Мариуполя, где, в общем-то, то же самое будет неплохой такой, знаете, состав участников. Вот, в крытом манеже, прекрасные условия. Мы тоже об этом подумаем. Ну и непосредственно уже предсоревновательный этап. Наверное, хотелось все-таки, может быть, если получится, у нас возможность выехать куда-то на недельный цикл, где поработать на земле, действительно уже те технико-тактические действия, которые мы хотим видеть на футбольном поле, чтобы их подвести к началу чемпионата в оптимальном состоянии. И на скільки відсотків приблизно кадровий склад зміниться ПФК «Сум»? Як ви це бачите? Ну, я вам скажу, что изменения действительно у нас будут и довольно-таки существенно. Существенно у нас, в общем-то, 6-7 человек покинуло нас, в общем-то, вот наши. И на эти позиции будем обязательно рассматривать кандидатов. Очень серьезно будем рассматривать. Нам сейчас в первую очередь нужны футболисты, которые сегодня нам помогут. Поэтому в плане, опять же говорю, построения игровой модели, как бы нас, знаете, неудовлетворенность, она всегда должна быть, но вот этот баланс между атакой и обороной, он должен на более высокий уровень, мы должны его поднять. Поэтому есть работа, есть над чем работать, будем исправлять эту ситуацию. Дуже вам дякую за те, що завітали, дякую за відверту розмову і сподіваюся, вже навесні зустрінемося і будемо бачити перемоги ПФК «Суми», так, ви з тренерської позиції, я з ложі журналістів. Дякую. Спасибо огромное, спасибо огромное. І вперше у нашій програмі мова піде про біатлон. Зима ще не настала, Юлія Джима уже перемогла. Випускниця Сумського державного університету стала першою в мас-старті у норвезькому Шушені. Так от у гонці, яку українка виграла, пробігши 4 штрафних кола, між іншим, брали участь майже всі найсильніші біатлоністки нашого часу. Джима чисто відстрілялася стоячи і випередила на фініші і француженку Марі Дорен-Абер, і німкеню Францишку Прьойс. Зі сріблом міжнародного волейбольного турніру повертаються в Суми гравці та тренери хімпрому «Сум-ДУ». У Москві юнацька збірна України під орудою Миколи Пасажіна стала другою у квартеті дуже сильних команд. Турнір українці розпочали перемогою 3-2 за партіями над латвійцями. Причому наші поступалися 0-2 після двох сетів. П'ятипартійним був і матч зі збірною Росії, у вирішальному сеті якого наші програли 15-8. Заключну гру турніру проти естонців жовто-чорні виграли 3-1. І Україна завершила турнір другою. Додам, що окрім тренера на майданчику, сумський волейбольний клуб представляли Дмитро Вєцький та Олександр Туровський. А рятувальник вдруге перемагає у першій лізі чемпіонату України. Футзалісти роменської команди досить неочікувано у Києві перемогли «Епіцентр». Роменчани пропустили першими, проте швидко рахунок зрівняли. Ще за кілька хвилин Андріан Цибор виводить ромни вперед. Він же оформлює дубль, і це рахунок 1-3. Господарі спромоглися лише скоротити відставання по перерві зусиллями Сергія Романовського. 2-3 і ромни мають 6 очок після двох матчів першої ліги. А от баскетбольних медалей у цьому сезоні в Сумах не буде. Команда Сумського державного університету двічі поступилася у Харкові – політехніку. Звертає на себе увагу те, що господарі в обох матчах набирали по 103 очки.
Сумчани ж здобували по 76 і 80 очок. До вісімки кращих команд вищої ліги наші студенти не увійшли, а тому будуть грати у втішному турнірі. І мистецтво, і спорт. Великий всеукраїнський турнір з аеробіки наше місто приймало не вперше. Натомість такий склад учасників, як цього разу, прирівняв Кубок Слобожанщини до чемпіонату України. Арена чемпіонів далі розповідає про головну спортивну подію тижня. 8 областей і 10 міст. Півтисячі дітей у сумському манежі ведуть красиву боротьбу за Кубок Слобожанщини із аеробіки. Рівень доводять успіхи тих, хто на килимі. Катерина Стоколос до Сум їхала одразу із Португалії. Там її вихованці стали призерами чемпіонату Європи. Тренер, яка ще й не завершила своїх виступів, привезла із Донеччини цілу команду. І події на сході України не стали цьому на заваді. Команда очень большая, 56 человек. Вчера были полуфинальные выступления. Наши дети первые, вторые. Сегодня финалы и посмотрим, как будет дальше. А далі ж був успішний виступ підопічної. Ще зовсім юна Ярослава Хлистун із Димитрова коротко і змістовно розповідає про запоруку своєї перемоги. Зв'язка була, угол, отжимання, проїзд. А от Карина Куликівська дуже хвилювалася. Спортсменка не просто вперше виступала у Сумах. Житомирянка ще й була першою, хто вийшов до публіки зі своїм виступом в категорії кадети. Дівчата цього віку в Сумах відбираються на чемпіонат світу. Кожен рух на папері фіксують судді і маємо оцінку. У мене оцінка 17900. Для мене оцінка, я перший раз виступаю в Сумах, свою індивідуалку вполне нормально. Ты на какое место рассчитываешь в своей категории сегодня? Ну, если объективно смотреть. Наверное, на третье. Але до п'єдесталу Карині не вистачило лише однієї позиції. У рідний Житомир вона поїде із четвертим місцем. А от сумчанці Анастасії Литвин було простіше. Дівчина із досвідом виступів у збірній України вдома перемогла. Спершу індивідуально, а потім і з партнером. Працюю зі своїм партнером вже багато років, около 4 років, і ми гарно відчуваємо друг друга. І про результати Кубку Слобожанщини. Перше командне місце у сумчан. Друга позиція у гостей із Димитрова, про яких ми розповідали щойно у сюжеті. І бронза за кількістю здобутих медалей у житомирян. А сумський екстремал – кращий в Україні. У гонці нації в столиці переміг путивлянин Олександр Хадико. Дуже складний маршрут, який включав 21 кілометр і аж 26 унікальних перешкод, Хадико подолав лише за 1,5 години. Загалом, головним у таких змаганнях вважається участь, проте перемогти, звісно, за честь. Це все, про що ми встигаємо розповісти вам у цій арені чемпіонів. Уже за тиждень ми знову ексклюзивно розповімо вам про все те, що відбувається на спортивних аренах області. Побачимось!